Двоє матеріальні. Ай! Любить два. А це що? Так просто лазять. Це альпіністи. Тренірують. Альпіністи. Вітя! Вітя! Що не на роботі? Що, світло який телефон? Ти ж розбираєшся, наскільки вже развиті телефони? Та я розбираюся, який він телефон стоїть. Да, ну там устроєно, так що воно лучше. Так, звісно. Я можу давай поспорити. Зараз візьмемо одно і те ж саме відео на телевізор, коли так подивимось. Та я вже понял. Завтра на 11 годин. Все, Віка, ти будеш нова звізда Ютуба. Яріком точка Ютуб. Чи Ютуб точка Яріком. Ногу, Витя, вийди ногу.
Дивіться, ногу витягне звідси. Yeah.